Велике герцогство Люксембург – крихітна країна у центрі Європи, затиснена між Німеччиною, Францією та Бельгією. Тут живе лише 680 тисяч людей, менше, ніж населення у Львові. Площа країни – 2586 квадратних кілометрів, менше, ніж один спальний район Берліна. Але саме сюди іноземні корпорації вклали більше капіталу, ніж у всю економіку Німеччини. Країна не має родовищ нафти, газу чи алмазів, не має виходу до моря і не контролює стратегічних маршрутів. Однак сьогодні Люксембург є однією з найбагатших країн світу. Іноземні інвестиції в його економіку більші, ніж в економіку Німеччини – 1,18 трильйонів доларів проти 1,12 трильйонів доларів. ВВП на душу населення складає понад 152 тисячі доларів, більше, ніж у 1,5 рази вищий, ніж у Сполучених Штатів, і понад у 2 рази більше, ніж у сусідньої Франції. Значною мірою такими показниками Люксембург зобов'язаний своєму становищу загальноєвропейського офшору. 96% прямих іноземних інвестицій у Люксембурзі спрямовані у спеціальні юридичні структури, які використовуються для транснаціонального податкового планування. Тут зареєстровано десятки тисяч так званих letterbox companies – компаній без реальної економічної діяльності. За даними Єврокомісії та МВФ, тисячі з них не мають жодного працівника або мають 1-2 номінальних директорів, але при цьому декларують мільярдні обороти. Багато з цих компаній існують виключно як податкові та фінансові вузли. Вони отримують прибутки з інших країн, перерозподіляють їх через внутрішні механізми і сплачують мінімальні податки або не сплачують їх взагалі на рівні холдингу. Фабрик немає, офісів майже немає, працівників одиниці. Є лише адреса, рахунок і податкове рішення. Саме ця модель зробила Люксембург одним із найбільших центрів концентрації корпоративних прибутків у світі, але водночас об'єктом постійної критики з боку інших країн ЄС. Саме тут укладалися невидимі податкові угоди, про які не знали ні парламенти, ні сусіди по Євросоюзу, аж поки один витік документів не зірвав завісу. Тож, Люксембург – це не просто фінансовий центр, це держава, яка перетворила правила на бізнес-модель. І сьогодні ми розберемо, як маленька держава без нафти, без гігантських заводів і без масового виробництва стала другим за величиною інвестиційним центром планети, поступаючись лише Сполученим Штатам Америки. Велике герцогство Люксембург, як і Андорра, Монако, Ліхтенштейн, є залишком феодальної системи, яка панувала у Європі протягом століть після розпаду Римської імперії. Колишній феод, який, на відміну від безлічі інших герцогств і графств, не був поглинутий жодною із великих держав. Історія Люксембургу як окремої адміністративної одиниці починається із 963 року, коли місцевий феодал Зігфрід, граф Арденський, придбав старовинне римське укріплення на березі річки Альзет, яке називалося Люсьрінбург – маленька фортеця. Нащадки Зігфріда розбудували замок, захопили навколишні території, і вже через століття Люксембург отримав статус графства, яке увійшло до складу священної Римської імперії. У 14 столітті місцева династія графів Люксембургів досягла піка політичного престижу. Генріх VII став імператором священної Римської імперії, а родина отримала корони кількох центральноєвропейських держав. Отримавши імператорський статус, Люксембурги швидко конвертували його у вплив. Через династичний шлюб родина здобула корону Богемії, а наступні покоління розширили володіння завдяки Угорщині, Хорватії та Бранденбургу. Паралельно Люксембург підвищили із графства до герцогства, закріпивши його формальний статус у Європі, але при цьому він залишався радше родовим активом, а не центром влади.
Золотий період закінчився просто. Династія обірвалася, і у 1437 році Люксембург перейшов під владу Бургундії. Відтоді тривав період іноземного панування, типовий для багатьох європейських феодів. У наступні століття Люксембург переходив від однієї великої династії до іншої, від Бургундії до Габсбургів, згодом до Іспанії, а потім до Австрії. Його доля визначалася не місцевими рішеннями, а європейською династичною арифметикою. Різкий злам стався наприкінці XVIII століття. У 1794 році Люксембург був окупований революційною Францією. Герцогство ліквідували, а територію включили до складу Франції як лісовий департамент. Разом із усією Францією Люксембург зазнав радикальних реформ. Було скасоване дворянство та суспільні клани, заборонена релігія, розпущені гільдії ремісників і купців, скасоване кріпацтво. Всі люди стали рівноправними громадянами, підвладними закону. Запроваджений цивільний кодекс Наполеона, який і сьогодні лежить в основі законодавства країни. За 20 років у герцогстві міцно вкорінилися республіканські цінності, тож навіть після відновлення монархії влада залишалася в руках парламенту та уряду. 1815 рік став поворотним. Європа збирала уламки після наполеонівських війн. У Відні зійшлися монархи та дипломати провідних держав, щоб перекроїти карту континенту. Йшлося не лише про кордони, а й про баланс сил. Жодна держава не мала знову стати занадто сильною. Серед багатьох питань постала і доля Люксембургу. Його головним активом на той момент була фортеця Люксембург, одна з найпотужніших у Європі, поступалася лише Гібралтару. Саме тому жодна з великих держав не хотіла допустити, щоб вона дісталася супернику. Люксембург підвищили до статусу великого герцогства, формально зробивши окремою державою, але корону передали королю новоствореного королівства Нідерландів. Так з'явився Люксембург у статусі нейтральної, буферної держави, політично окремої, але в особистій унії з Нідерландами, маючи спільного монарха. У такому статусі країна існувала майже 75 років. Формально Люксембург мав власні інституції, але реальна влада залишалася в руках нідерландського короля. Ситуація змінилася не через війну чи революцію, а через династичну проблему. Після смерті нідерландського короля Віллема III трон у Нідерландах успадкувала його донька Вільгельміна. Але герцогинею їй стати не вдалося. У Люксембурзі діяв салічний закон, який забороняв жінкам посідати престол. Парламент відмовився визнавати Вільгельміну великою герцогиною і почав шукати іншого кандидата з династії Насау. Ним став Адольф, далекий родич померлого короля. Іронія полягала в тому, що на той момент він був безземельним князем. Його власне герцогство кількома роками раніше анексувала Прусія. Люксембург запропонував йому корону із чіткою умовою – не втручатися у політичне управління і виконувати переважно символічну роль. Адольф погодився. Так, у 1890 році Люксембург вперше за 5 століть перестав бути додатком до чужої корони. Країна отримала власного монарха і повну державну самостійність. Відтоді і до сьогодні у Люксембурзі править династія Насау. Після зречення великого герцога Анрі престол перейшов до його сина Гійома V, який став главою держави у 21 столітті, зберігаючи модель конституційної, стриманої і майже символічної монархії. Маленька держава, яка колись була розмінною монетою великих імперій, у підсумку виграла саме завдяки обережності, праву і вчасно ухваленим рішенням. Економіка Люксембургу протягом майже всієї його історії нічим не відрізнялася від економіки інших європейських країн. Вона базувалася на сільському господарстві і найпростіших ремеслах. Промислова революція дісталася до Люксембургу після 1842 року, коли Велике герцогство увійшло до Цольферайну – митного союзу німецькомовних держав.
Це зробило Люксембург частиною великого ринку, що стрімко розвивався. Саме тоді підприємці звернули увагу на південний регіон герцогства, який віддавна називався «червоними землями». Характерного кольору тамтешнім ґрунтам надавав високий вміст сполук заліза, і це дало поштовх для розвитку металургії. Сам Люксембург не мав фінансових ресурсів для будівництва сталеливарних заводів. Ситуацію перевернув німецький капітал, який побачив у маленькому герцогстві промисловий плацдарм. Між 1870 і 1890 роками у Люксембурзі з'явилося 5 великих сталеливарних компаній, тісно вбудованих у німецьку економіку. 90% вугілля для заводів надходило з Німеччини, і туди ж йшло приблизно 70% готової продукції. Люксембург фактично став продовженням німецького промислового ланцюга, але з чужими грошима і ринками збуту. За 45 років із 1868 до 1913 видобуток залізної руди зріс у 10 разів – із 700 тисяч до 7 мільйонів тонн. Виробництво чавуну збільшилось у 25 разів – зі 100 тисяч до 2,5 мільйонів тонн. Сталь у Люксембурзі почали виплавляти у 1886 році, але вже до 1913-го обсяги сягнули 1,3 мільйонів тонн. Маленьке герцогство за кілька десятиліть перетворилося з аграрної периферії на індустріальну державу, довівши, навіть без власних грошей можна зробити ривок, якщо правильно під'єднатися до чужого капіталу. Усього через 20 років, напередодні Першої світової війни, Люксембург був одним з найбільших промислових центрів Європи і входив до шістки країн найбільших виробників сталі. Дві світові війни і Велика депресія значно заповільнили розвиток економіки. Проте, коли після Другої світової війни Європа увійшла у тривалий період миру, Люксембург отримав новий поштовх для розвитку. Економіка континенту, зруйнована війною, потребувала величезної кількості сталі, тож виробництво стрімко збільшувалося. Протягом 5 повоєнних років Люксембург демонстрував найвищі у своїй історії темпи зростання ВВП – у середньому 6,7% на рік. Пізніше темпи зростання дещо сповільнилися, але продовжували залишатися досить високими – близько 3,9% на рік. Період процвітання, пов'язаний зі зростанням металургії, у Люксембурзі називають «славним 30-річчям». Із 1945 до 1974 року виробництво сталі в країні зросло більш ніж у 2,5 рази – із 2,45 до 6,45 мільйона тонн на рік. На початку 70-х років металургія забезпечувала близько 30% ВВП Люксембургу. У галузі працювало 25 тисяч людей, 16% робочої сили країни. Проте у середині 70-х років минулого століття галузь почала занепадати. Різке подорожчання нафти через ембарго ОПЕК сповільнило європейську економіку. Попит на метал знизився. Водночас на ринку з'явилися нові потужні виробники з Японії та Південної Кореї. Це призвело до перевиробництва і падіння світових цін на сталь. У результаті металургія, а з нею і вся економіка Люксембургу опинилися в глибокій кризі. Копальні та металургійні заводи зупинялися. Тисячі людей втратили роботу. Рівень життя в країні знижувався. Протягом наступних років металургія стрімко втрачала позиції. Якщо у 1975 році вона виробляла 30% ВВП Люксембургу, то до 1980-го її частка скоротилася до 12%, а нині вона складає близько 2% ВВП. Усього за 10 років, із 1975 до 1984 року, кількість працівників у металургії скоротилася майже вдвічі – із 25 до 13,5 тисяч. Стало ясно, що розвиватися завдяки промисловості Люксембург більше не може.
настав час шукати нові драйвери економіки. Люксембург став фінансовим центром Європи. І це не була випадковість, а свідома стратегія, до якої герцогство йшло ще на початку ХХ століття. Перший серйозний крок у цьому напрямі зробили майже 100 років тому. У липні 1929 року люксембурзький парламент ухвалив новаторський для того часу закон. Іноземним інвесторам дозволили створювати компанії зі спеціальним статусом. Такі структури фактично виводилися з-під оподаткування на прибуток, дивіденди та приріст капіталу. Додатковим і не менш важливим бонусом стала гарантована державою повна комерційна конфіденційність. Фактично, Люксембург одним із перших у Європі запропонував поєднання низьких податків і жорсткої банківської таємниці. Можливо, ще тоді Люксембург перетворився б на типовий офшор. Проте цьому завадила ситуація у світовій економіці. Через 3 місяці після ухвалення закону у жовтні 1929 року стався обвал на Уолл-стріт, який поклав початок Великій депресії. Криза, яка розпочалася у Сполучених Штатах, швидко перекинулася на Європу та інші регіони світу. Інвестиційна діяльність фактично припинилася, і надія Люксембургу залучити іноземний капітал не справдилася. Нову спробу Люксембург зробив у 1963 році. Економіка Європи стрімко зростала і потребувала великих інвестицій. Проте можливості залучання коштів були обмеженими, оскільки за тодішніми правилами компанії могли випускати облігації лише у національних валютах і продавати їх на внутрішніх ринках своїх країн. А оскільки можливості цих ринків були обмеженими, багато проєктів не вдавалося реалізувати. Оцінивши проблему, влада Люксембургу першою знайшла із неї вихід і ухвалила законодавство, яке дозволяло європейським компаніям розміщувати на місцевій фондовій біржі облігації, номіновані у будь-якій валюті, і продавати їх покупцям із будь-яких країн. Такі облігації отримали назву євробондів. Перші торги євробондами відбулися на Люксембурзькій біржі 21 червня 1963 року. Італійська шляхобудівна компанія «Автострада» продала облігації на суму $15 мільйонів США. Це стало справжньою революцією на ринках капіталу. Європейські компанії масово почали виводити на Люксембурзьку фондову біржу євробонди, залучаючи до економіки своїх країн гроші із цілого світу. Різке збільшення операцій на фондовій біржі вимагало відповідного обслуговування. Тож у 1970-х роках у Люксембурзі почали з'являтися філії банків з Німеччини, Франції, Бельгії, Сполучених Штатів та інших країн. Тут вони знайшли сприятливі умови для роботи, оскільки закон 1929 року, який встановлював податкові пільги для іноземних компаній, все ще діяв. До того ж, ще з 19 століття в країні діяли жорсткі правила щодо банківської таємниці. Розголошення будь-яких даних про клієнтів та їхні транзакції вважалося кримінальним злочином. Завдяки такому сприятливому законодавству у банків не було проблем із клієнтами. Відтоді і протягом наступних десятиліть заможні європейці зберігали тут свої статки, обираючи стабільність, конфіденційність і передбачувані правила. І навіть сьогодні, вже в умовах жорсткішого фінансового контролю, банківська присутність у країні залишається непропорційно великою. У крихітному Люксембурзі працюють 144 банки, із яких 120 – дочірні структури іноземних фінансових груп. Банківський сектор і далі нарощує масштаби. Лише за останні десятиліття із 2014 по 2024 рік активи люксембурзьких банків зросли майже на третину – із майже 740 мільярдів до 957,8 мільярдів євро. Тож модель, закладена десятиліття тому, продовжує працювати й донині.
Ще один прорив Люксембург зробив у 1985 році, коли Європейська комісія ухвалила директиву про компанії колективного інвестування в цінні папери, що підлягають обігу. Цей документ заклав нормативну базу, завдяки якій інвестиційні фонди, створені у країні-члені ЄС, отримали можливість продавати свої цінні папери мешканцям усіх інших країн Союзу і фінансувати проєкти, які реалізуються будь-де на території ЄС. Парламент Люксембургу блискавично інтегрував директиву в національне законодавство, і у тому ж 1985 році у Великому Герцогстві відкрилися перші інвестиційні фонди. Їх кількість швидко зростала. Люксембург міцно закріпив за собою статус центру європейських інвестицій. Цьому сприяла не лише оперативність місцевих законодавців, але й сприятливий податковий режим, згідно із яким дивіденди, отримані від цінних паперів, не оподатковуються. Тому мешканці усіх європейських країн охоче купують облігації люксембурзьких інвестиційних фондів. Станом на кінець 2023 року в Люксембурзі розташовувалося понад 32,5% інвестиційних фондів Європи. Друге місце посіла Ірландія, де базується 24,5% фондів. Активи фондів стрімко зростають. Усього за 6 років з 2018 по 2024 вони збільшилися на 76% із 4,2 трильйона євро до 7,4 трильйона, що складає 7,8% від загального об'єму активів інвестиційних фондів у світі. Завдяки цьому Люксембург є другим у світі центром інвестиційної діяльності у світі після Сполучених Штатів, фонди яких контролюють активи на суму 35,6 трильйонів євро, майже 52,5% світового об'єму. Третє місце в цьому списку займає Ірландія, фонди якої володіють майже 5 трильйонами євро активів. Люксембург не лише концентрує у своїх фондах активи, призначені для інвестування в інших країнах. Вони також залучають величезну кількість інвестицій у підприємства, що діють всередині країн. За даними звіту про світові інвестиції Організації Об'єднаних Націй, загалом об'єм прямих іноземних інвестицій в Люксембург на кінець 2024 року склав 1 трильйон і 184 мільярди доларів. Для порівняння, загальний обсяг прямих іноземних інвестицій в економіку Німеччини на той же час складав 1 трильйон і 128 мільярдів доларів. Втім, така величезна кількість іноземних інвестицій не означає, що економіка Люксембургу в сотні разів привабливіша для підприємців, ніж інші європейські економіки. На думку експертів Міжнародного валютного фонду, лише незначна частина цих грошей дійсно інвестована в економіку Великого Герцогства, а переважна більшість є так званими фантомними інвестиціями, вкладеними у корпоративні оболонки, фірми, які насправді не здійснюють жодної реальної підприємницької діяльності. Єдине їх призначення – допомагати власникам уникати податків. На відміну від більшості офшорних юрисдикцій, які взагалі звільняють від податків бізнес, що працює за кордоном, Люксембург має податкове законодавство, яке цілком узгоджується із загальноєвропейським. Усі зареєстровані в країні компанії зобов'язані платити податок на прибуток. Такі податки ніколи б не викликали ажіотажу серед інвесторів, якби не спеціальні можливості, які надає місцеве законодавство. Воно дозволяє великим платникам звертатися до податкової адміністрації з пропозицією про індивідуальний режим оподаткування. І якщо пропозицію схвалюють, то між фірмою і урядом укладається угода, яка передбачає набагато нижчий рівень податків, ніж передбачено законом. Формально ставка корпоративного податку становить близько 24,9%. Але на практиці для великих міжнародних груп ефективне податкове навантаження часто значно нижче. Це досягається через поєднання пільг для доходів від інтелектуальної власності, податкових відрахувань, спеціальних режимів для інвестиційних фондів і так званих
Tax Rulings – попередніх податкових роз'яснень, які дають компаніям правову визначеність щодо того, як саме буде оподатковуватися їхня структура. У багатьох випадках реальна ставка для транснаціональних структур опускалася нижче 10-15%, а іноді і ще нижче. Люксембург став магнітом для міжнародних корпорацій завдяки комбінації права, договорів і податкових механізмів. Ключову роль відіграє одна з найширших у світі мереж угод про уникнення подвійного оподаткування – понад 80 з країнами Європи, Америки та Азії. Ці угоди дозволяють або повністю звільняти дивіденди, відсотки та роялті від оподаткування в країні джерела, або зводити податкові ставки до мінімальних рівнів. У результаті прибуток, зароблений в одній країні, може пройти через Люксембург без другого податкового удару. Цю систему підсилює так зване Participation Exemption – один із найважливіших інструментів люксембурзької моделі. Якщо власник акцій володіє не менш ніж 10% компанії, а вартість тієї частки становить щонайменше 1,2 мільйона євро, то дивіденди та прибуток від продажу цих акцій повністю звільняються від податку. Фактично, це означає таке: вигідніше бути співвласником компанії, зареєстрованої в Люксембурзі, ніж компанії з тієї ж галузі, але зареєстрованої в іншій країні, де дивіденди оподатковуються. Наприклад, якщо люксембурзька компанія веде бізнес у Франції, її співвласники не платять податок з дивідендів у Люксембурзі. А от співвласники французької компанії із таким самим бізнесом змушені сплачувати податок у себе вдома. Тобто, холдингова компанія в Люксембурзі може акумулювати мільярдні прибутки без оподаткування на своєму рівні. Саме ця різниця у правилах і робить Люксембург таким привабливим для міжнародних холдингових структур. Користуючись такими можливостями, сотні міжнародних корпорацій відкрили в Люксембурзі дочірні компанії. При цьому присутність компаній у Люксембурзі є лише символічною. Міжнародний консорціум журналістів-розслідувачів вказує, що у Люксембурзі великі міжнародні корпорації тримають до 1600 компаній, зареєстрованих на одній адресі, що вказує на відсутність реальної діяльності. Окрему роль відіграє конфіденційність. Люксембург досі забезпечує високий рівень комерційної приватності для інвесторів, фондів і фінансових структур. Це особливо важливо для управління активами приватного капіталу та міжнародних інвестиційних фондів. Усе це підкріплено гнучким корпоративним правом для бізнесу. Тут можна без зайвих бар'єрів створити саме ту компанію, яка потрібна під конкретну задачу. Потрібен холдинг, через який зручно володіти іншими компаніями, є SOPARFI. Потрібна оболонка для інвестиційного фонду чи великого капіталу, для цього існують SIF і SICAR. Потрібна окрема юридична особа лише для фінансових операцій, кредитів, боргів чи потоків грошей, створюють SPV. Фактично, Люксембург пропонує конструктор з юридичних форм, де компанії збирають під свої цілі. Хтось керує правами на бренди і патенти, хтось фінансує міжнародні проєкти, а хтось просто тримає активи. Це дозволяє будувати юридичні конструкції під конкретні бізнес-цілі – від управління інтелектуальною власністю до фінансування міжнародних проєктів. Тривалий час така гнучкість не викликала занепокоєння у світі, оскільки подробиці податкових угод зберігалися в глибокій таємниці. Проте у 2014 році таємне стало явним завдяки масовому витоку документів, відомому як LuxLeaks. Одного дня 25-річний юрист Антуан Дельтур, який працював у люксембурзькому офісі відомої аудиторської компанії PricewaterhouseCoopers, усвідомив, що його роботодавець пов'язаний з масштабними схемами ухиляння від податків. Своїми підозрами, а також 28 тисячами сторінок внутрішніх документів компанії, він поділився із французьким журналістом-розслідувачем Едуардом Переном. Той підключив до розслідування міжнародний консорціум журналістів-розслідувачів. Вивчення документів виявило, що більшість люксембурзьких клієнтів були корпоративними оболонками, яким аудиторська компанія допомагала отримувати ексклюзивний податковий режим, при якому ставка податку на прибуток замість 25% становила
менше 1%. Незабаром після публікації цих даних з'явилися нові витоки документів, із яких з'ясувалося, що всі компанії із так званої «Великої четвірки», куди, крім PricewaterhouseCoopers, входять також Ernst & Young, KPMG, Deloitte, надавали своїм клієнтам аналогічні послуги. Розслідувачі LuxLeaks виявили близько 350 таких угод із відомими компаніями, серед яких кінокомпанія Disney, виробник напоїв Pepsi, виробник меблів IKEA, логістичний гігант FedEx, виробник харчових продуктів Heinz, маркетплейс Amazon, автовиробник Fiat та багато інших відомих компаній. Про те, наскільки ефективними були ці філії світових гігантів, можна судити, зокрема, за прикладом Disney. За податковою угодою, яку уклала для неї аудиторська компанія Ernst & Young, вона відкрила у Люксембурзі 3 дочірні компанії, які у період із 2009-2013 роках задекларували 2,8 мільярда євро прибутку. І при цьому мали одного єдиного співробітника на 3. Влада Люксембурга була обурена діяльністю розслідувачів. Ініціатори скандалу Антуан Дельтур та Едуард Перен зазнали кримінального переслідування за розголошення комерційної таємниці. Проте суд Люксембургу визнав їх викривачами злочинів і виправдав. Інші країни, які з документів LuxLeaks дізналися, яким чином Люксембург допомагає корпораціям обходити їхні податкові режими, вимагали доступу до таємних податкових угод. Щоб вирішити це питання, Єврокомісія запровадила нові правила, які вимагають від кожної країни-члена Євросоюзу звіту про свої податкові рішення для того, щоб інші члени Союзу могли пересвідчитися в тому, що компанії, які виводять прибутки до інших країн, належним чином оподатковуються. Люксембург зумів запропонувати привабливі умови не лише корпораціям, але й приватним клієнтам. Власники фірм у Україні не сплачують податку на дивіденди, а також податку на приріст капіталу, який виникає при ліквідації компанії. Крім того, Люксембург протягом тривалого часу не мав реєстру власників компанії, що було дуже зручною обставиною для ухилянтів від податків, корупціонерів, злочинців та інших людей, які хочуть приховати власність від податківців, правоохоронців і громадськості. Після скандалу LuxLeaks Єврокомісія у 2015 році зобов'язала кожну країну-члена ЄС створити відкритий реєстр бенефіціарів бізнесу. На цей раз влада герцогства не продемонструвала своєї звичайної оперативності в законодавчій роботі. Люксембург до останнього опирався створенню реєстру, аж поки Єврокомісія подала на нього позов до Європейського суду. Тоді, нарешті, у 2019 році парламент ухвалив закон від 13 січня 2019 року про заснування реєстру бенефіціарних власників, а уряд створив реєстр. Щоправда, формально виконавши вимогу директиви, він зробив усе можливе, щоб максимально завадити допитливим журналістам знайти потрібну їм інформацію. Реєстр допускав пошук лише по назві фірми та її реєстраційному номеру. Тож відшукати бізнес за прізвищем власника було неможливо. Щоб здійснити пошук, потрібно було вже знати, що певний персонаж володіє підприємством і як воно називається. Але перепони, створені люксембурзьким урядом, не зупинили розслідувачів із французької газети Le Monde і неурядової організації «Проєкт розслідування корупції та організованої злочинності», яка об'єднує журналістів-розслідувачів із багатьох країн світу. На основі даних реєстру вони створили власну базу даних, більш зручну для користування. Дослідження цієї бази показало, що близько 40% люксембурзьких компаній не ведуть жодної економічної діяльності і створені лише для зберігання активів. Такими фірмами активно користуються підприємці з багатьох країн. Серед них 7-й номер у списку найбагатших людей світу – французький підприємець Бернар Арно, власник холдингу LVMH, який спеціалізується на виробництві
предметів розкоші. Через декілька люксембурзьких фірм він володіє активами на понад $2 мільярди. Іспанець Амансіо Ортега, власник торгової мережі Zara, через люксембурзькі фірми володіє нерухомістю у Великій Британії на $3,7 мільярдів. Джованні Ферреро, найбагатша людина Італії, власник кондитерської компанії Ферреро, через Люксембург володіє активами у різних країнах на $23 мільярди. Та і сама компанія Ферреро також зареєстрована у Люксембурзі. Всього серед власників компанії у Люксембурзі виявилося 266 членів списку мільярдерів Forbes, жоден із яких не є місцевим мешканцем. Розслідувачі також з'ясували, що Люксембург став однією з популярних перевалочних баз для грошей російських олігархів. Вони масово виводили свої гроші на люксембурзькі фірми для того, щоб потім повернути частину із них до Росії як інвестиції із Євросоюзу. Так вийшло, що на початку 2000-х років Люксембург став одним з найбільших інвесторів у російську економіку. Це не тому, що Люксембург фінансує будівництво заводів у Росії, каже Бенуа Мажерус, професор історії Люксембурзького університету. Очевидно, що це російські гроші, які проходять через Люксембург та повертаються до Росії. Новоявлена прозорість люксембурзьких компаній не на жарт налякала багатьох власників. Одні з них вирішили втікати у більш затишні юрисдикції. Якщо у 2019 році у герцогстві закрилися майже 7 тисяч підприємств, то у 2020 році їх кількість зросла до майже 25 тисяч. Інші вирішили захищати свої таємниці і звернулися із позовом до Європейського суду, стверджуючи, що публічний доступ до реєстру є втручанням у приватне життя власників компаній. Суд погодився із їхніми аргументами і в листопаді 2022 року виніс рішення, згідно з яким інформація з реєстру може надаватися лише представникам органів влади у випадках, якщо вони можуть довести, що мають до неї законний інтерес. Тобто розслідують справи про правопорушення. Тепер конфіденційність власників люксембурзьких компаній знову надійно захищена від цікавості з боку громадськості та журналістів. Фінансовий сектор сьогодні є провідною галуззю економіки Люксембургу. Він виробляє 27% ВВП країни і створює майже 15% робочих місць. Він також стимулює розвиток інших галузей економіки. У 2024 році 73,3 тисячі працівників галузі забезпечували майже 147 тисяч робочих місць по всій країні, що складає 28,5% від загальної кількості зайнятих. Завдяки наданню кваліфікованих і високотехнологічних послуг у галузі фіксується висока продуктивність праці. У 2024 році кожен працівник фінансового сектору створив у середньому 236,4 тисячі євро доданої вартості. Це майже у 2,5 рази перевищує середній показник в інших галузях національної економіки. Податкові надходження від фінансового сектору за останнє десятиріччя збільшилися більш ніж удвічі – із 3,4 мільярдів євро на рік до 7,2 мільярдів євро. Саме завдяки надзвичайно розвиненому фінансовому сектору Люксембург має ВВП на душу населення 146,82 тисячі доларів. За цим показником він займає друге місце в світі, поступаючись лише іншій європейській мікродержаві – Ліхтенштейну. Проте протягом останнього десятиріччя економічні умови в Люксембурзі суттєво змінюються. Країна не може дозволити собі працювати в режимі класичної податкової гавані, ігноруючи інтереси і законодавство інших держав. Велике герцогство є членом ряду престижних об'єднань за участю провідних економік світу, зокрема Європейського Союзу та Організації економічного співробітництва та розвитку. Ці організації пред'являють до своїх членів високі вимоги щодо прозорості бізнесу та боротьби з ухиленням від сплати податків. Під тиском партнерів Люксембург змушений поступово відмовлятися від практик, які забезпечують йому високий рівень зацікавленості з боку світових багатіїв та
та корпорацій. Окрім створення реєстру власників компанії, Люксембург у 2013 році також мусив фактично пом'якшити закон про банківську таємницю і погодитись на надання інформації податковим органам інших країн. А у 2017 році вступив у силу стандарт Організації економічного співробітництва та розвитку, який передбачає автоматичний щорічний обмін податковою інформацією, і Люксембург також під тиском погодився на запровадження цієї системи. Тож, хоча герцогство і досі надає своїм резидентам ряд податкових пільг, воно вже не може запропонувати їм таких, як раніше, комфортних умов повної таємниці і ухилення від податків. Вимушений відхід від офшорної моделі економіки починає відбуватися на популярності Люксембурга серед фантомних інвесторів. Об'єми прямих іноземних інвестицій в країні, хоча й залишаються дуже великими, протягом останнього часу помітно скорочуються. За даними ООН, у 2022 році відтік склав 359 мільярдів доларів, а у 2023 – 63 мільярди. Такі тенденції примушують керівництво країни замислюватися над тим, як створити економіку, яка зможе функціонувати і в тому разі, якщо доведеться повністю відмовитися від умов, які сьогодні приваблюють грошові мішки із усього світу. Альтернативним шляхом розвитку уряд Люксембургу вважає створення економіки знань, яка функціонує на основі створення і застосування передових технологій і здатна приваблювати капітали до країни завдяки високій якості послуг. Влада герцогства працює над тим, щоб створити найсприятливіші умови для розвитку підприємництва. Завдяки ліберальному законодавству і ефективній роботі державних органів Люксембург займає 5-те місце в індексі економічної свободи, який публікують фонд Heritage Foundation та газета Wall Street Journal. У першу чергу уряд зацікавлений в розвитку фінансового сектору, який сьогодні формує ядро економіки країни. Запровадження найпередовіших технологій, на його думку, дозволить зберегти привабливість Люксембургу в умовах, коли доводиться запроваджувати більш жорстке законодавство. Тому уряд активно стимулює новітні розробки у цій галузі. Для цього в Люксембурзі створений Дім фінансових технологій. Ця державна установа проводить бізнес-курси для розробників, пропонує їм приміщення для роботи, виплачує стипендії, допомагає здійснити бюрократичні процедури, отримати перший кредит та сконтактувати з лідерами галузі. Діяльність дому приносить відчутні результати. Завдяки йому у Люксембурзі створено майже 200 компаній, які працюють у сфері мобільних платежів, електронних грошей, технологій страхування, кредитування, безпеки та автентифікації у фінансових операціях тощо. Оскільки запровадження нових фінансових технологій часто потребує змін у законодавстві, влада Люксембургу ретельно відслідковує найновіші тенденції у розвитку фінансових технологій і оперативно створює необхідну нормативну базу. Наприклад, у 2019 році Люксембург ухвалив закони, які дозволили операції з криптовалютними активами та використання технологій блокчейну у фінансових послугах. Завдяки цьому Люксембург став одним із лідерів у запровадженні блокчейн-рішень, що дозволило підвищити безпеку і знизити вартість операцій купівлі-продажу активів. Зокрема, у країні працює компанія Blockchain.com, один із найпопулярніших у світі сервісів для роботи з криптовалютами та електронними гаманцями. Так само, вловивши тенденцію до інвестицій в екологію, Люксембург у 2012 році відкрив першу у світі зелену біржу, яка торгує акціями проєктів, що сприяють збереженню довкілля і зниженню викидів вуглекислого газу. За неповне десятиліття через біржу емітовано цінних паперів на суму понад 1,3 трильйони євро. До герцогства охоче приходять світові гіганти, приваблені сприятливим податковим режимом, наявністю кваліфікованих працівників і географічним положенням у центрі Європи. Зокрема, тут розташована головна європейська штаб-квартира платіжної системи PayPal. Компанія має у герцогстві повну банківську ліцензію, що дозволяє їй обслуговувати клієнтів по всій Європі. У Люксембурзі базуються європейські філії лідера у сфері інтернет-продажів Amazon та японського інтернет-гіганта Rakuten, який, зокрема, володіє популярним в Україні месенджером Viber. Країна прагне займати чільні позиції в інших актуальних сферах.
У грудні 2024 року уряд Люксембургу заявив про наміри створити в Україні центр розвитку штучного інтелекту і для забезпечення його роботи збудувати один з найпотужніших на континенті суперкомп'ютерів – Meluxina AI. Він має запрацювати вже у 2026-му, а у подальшому планується створити іще більш потужний квантовий суперкомп'ютер – Meluxina Q. Ці комп'ютери стануть базою для розробок штучного інтелекту у сферах фінансів, космосу, кібербезпеки та зеленої економіки і затвердити Люксембург на позиції європейського лідера у цій галузі. 50% машинного часу нових суперкомп'ютерів буде зарезервовано для національних потреб, а решта – для науковців з інших країн ЄС, що потенційно дозволить привабити в герцогство нових кваліфікованих фахівців. Ще одним стратегічним напрямком, який розвивається у Люксембурзі, є космічні технології. Зокрема, в країні працює космічна компанія SAS, яка спеціалізується на послугах супутникового телебачення та зв'язку. Понад 70 супутників, що належать компанії, обслуговують сотні мільйонів людей на всіх континентах. Водночас уряд і Космічне агентство Люксембургу у 2016 році запустили ініціативу Space Resources, спрямовану на експлуатацію природних ресурсів Місяця та інших небесних тіл. Міжнародний договір про космічний простір, укладений у 1967 році, забороняє будь-якій країні привласнювати космічні об'єкти. Проте він дозволяє добувати наявні на них корисні копалини. І коли це станеться, виникне питання власності на ці ресурси. Щоб його вирішити, знадобиться відповідна правова база. Люксембург першим у Європі та другим у світі після Сполучених Штатів створив таке законодавство. Воно гарантує фірмам, які працюють у юрисдикції Люксембургу, право власності на видобуті ресурси і юридичний захист у випадку суперечок. Сьогодні подібні проєкти, можливо, виглядають фантастичними. Проте, коли людські технології дадуть можливість закласти перші шахти на Місяці, компанії, які будуть їх будувати, знатимуть, що найзручніше зареєструвати свій бізнес у Люксембурзі, де вже є всі необхідні закони. Люксембург став не просто фінансовим центром, а інфраструктурою для глобального руху капіталу. Місцем, де правила дозволяють великим грошам рухатись швидко і з мінімальними втратами. Гнучкість та оперативність у створенні законодавчої бази, дієва підтримка стартапів та визнаних лідерів технологічного ринку, фінансування будівництва найсучаснішого наукового обладнання створюють основу нової економіки Люксембургу, яка у перспективі дозволить йому знизити залежність від фінансового сектору і продовжити економічне зростання в умовах, коли йому стає все важче залишатися притулком для європейських багатіїв, які бажають мінімізувати податки. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, Люксембург – це історія про геніальну державу чи про систему, яка дозволяє багатим платити менше? Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі.